Хто розв'язав це завдання? На уроці алгебри у випускників Червонослобідської загальноосвітньої школи номер 2 сьогодні розв'язання завдань зі збірника тестування та перевірка домашнього завдання з арифметичної послідовності. Якщо у першому рівняні період PM, а в другому 2PM, і на цьому підлавлюють на тестах. У цьому класі щотижня 3 уроки математики. І цього часу недостатньо для успішного складання мультитесту, каже вчитель Віталій Копил. Якщо немає профільного предмету, поглибленого вивчення математики, де достатня кількість годин, то тут для вивчення математики, підготовки до НМНТ або ЗНО дуже мало часу. Тестування базується на тому, що хочуть перевірити дітей, чи є в них базові компетентності з математики. Чи вміють вони володіти тими знаннями, які їм буде потрібно для повсякденного життя. Ще на початку 10 класу я почала готуватися самостійно. І зараз я також готуюсь самостійно. Я вивчаю теорію на уроці і практикуюсь вдома. Розумів, що і в цьому році буде ЗНО з математики, але було загадкою те, що саме буде НМТ, що, звісно, буде кращим варіантом, аніж ЗНО. Досить сильний, так скажемо. Він гарно подає матеріал, зрозуміло і доступно. Відсутність світла та недостатня кількість годин математики впливають на підготовку сина до складання мультипредметного тесту, каже мама випускника Лариса Нетахата. Дітям ця війна завдає теж величезних психологічних проблем. Діти весь час напружені. Ще ось ці проблеми зі світлом теж додають напруження. Син мріє йти в галузь ІТ. Йому математика потрібна. То йому, звичайно, хотілося б, щоб годин цього предмету було більше. А тепер давайте згадаємо, скільки на кубику в нас граней? 6. А це 11 клас профільним вивченням математики Черкаської загальноосвітньої школи номер 26. Щодня у дітей алгебра та геометрія. Всі учні знали, що складатимуть тестування з математики, говорить вчителька Оксана Смагіна. Математика побудована так, що її не можна здавати тільки за 10-11 класи. Всі теми включають попередні, тобто, по суті, йдуть завдання всього шкільного курсу. Я надіюся, що мої учні справляться. Відчувають, що успішне складання мультитесту з математики під силу, розповідають 11-класники Михайло Хренов і Тетяна Іванова. Всі минулі роки це був основний предмет. Та і так, як ми профільний клас, звичайно, нам це добре, ми його без проблем здамо. У нас підготовка якісна, я переконаний, що проблем з НМТ у нас не буде. Я вважаю, що 9 уроків тиждень достатньо для того, щоб підготуватися до НМТ. Я була до цього готова, ми готувалися до цього з 5 класу. Загальний рівень знань з математики у студентів, які приходять після шкіл, знизився, коментує тему доцент кафедри автоматизації Черкаського національного університету Володимир Атамась. На думку викладача, математику слід обов'язково складати випускникам шкіл. Логічне мислення найкраще розвиває математика. Вона не для того служує там, у вузівських програмах, щоб підготувати до практичного життя. Це теж є там практичні задачі і все таке інше. А для того, щоб людина вчилася міркувати, тренувала пам'ять, думала логічно. Це важливо. Ми виграємо у російської армії через те, що у нас кращі військові, які краще думають. Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.